Ну, витяжки, конечно, тут, мы даже крутили, там та ж вирізана у нас витяжка була внизу. Крутили і прямо, ну, прям чувствується, як оттуда тяне весь, втяга йде дуже хороша. Ну, воно ж висока, і виходить, потолок високий, воно піддувище знизу. Тобто, должно робити, я думаю, дуже ефективно. Так, друзяки, всім привіт. Значить, дивіться, зразу кажу всім, запам'ятайте, тому що вже в течение года пишуть, як ти робив шахти, витяжки шахтного типу. Ну, димарі, витяжки, вентиляційний люк і так далі, і тому подобне. Показую, зараз все подробно розкажу, максимум, як тільки можу, поки ми все не закрили. Тобто, кому треба, запам'ятайте і собі так зробите. Бо мене часто спрашують, як ти тут робив? Ну, іменно, як в стропільну систему вставляв їх, як закріпляв, як тут роблю. І так само, як там на щелях, така сама димарик, бачите, торчить, так само. Шифери, нічого не тече. Тут у нас стара була, старий сарай, ми переробляли, ну, коротше, криша залишилась та сама. І все нормально, нічого не тече. Значить, дивіться, все по порядку. Поставили стропільні пари, ну, без горизонтальних перемичок. Поставили, це ви бачили, все, вони стояли. Потім набили горизонтальні перемички всі. Отут буде краще показати. От, стропільні пари йдуть, одна, друга, і потім горизонтальна перемичка. Обшиваємо пірамідкою трьохгранною. Все, так ми зробили. Тут у нас ось пробитий гвоздь по центру. Не знаю, видно вам його, ну він пробитий. Це метка, де центр шахти. Ми вирізати будемо квадратик уже по факту ОСБ. І потім зашиваємо все ОСБ. На ОСБ положили вату, а на вату подкладку з ламіната. Я так делаю. Усі сараї собі і хлопцям сказав, зробіть мені так, як мені треба. Не так, як вони хочуть по технологіям, по своїм, а так, як мені треба. Ось, там вата. Там ниже ОСБ. На ОСБ вони закріпили вату і потім цю всю вату поприбивали, ну, де можна було підкладку. Потім, як закріпляли саму шахту? Зараз, щоб не впасти. От стоїть у нас шахта. Вона 2 метри. От вона прибивається до стропільної пари. Між стропільними парами оттуда ось іде горизонтальна перемичка. Ну от вона видно. Просто там інакше зверху, а це не на. А, я зрозумів. Ну, коротше, там закрито вже, не буду там показувати. Покажу вам тут ось на центральній. Ось дивіться, між двома стропільними парами кладуться з одної пари на другу пару. Кладуться такі ось два бруска. І оці два бруска, виходить, одна та стропільна пара, одна ця. На них кладеться два бруска і вони держать вначалі, як ви монтируєте, оцей весь димар, шахту, вентиляцію. І потім вже розкріпляєте, прибиваєте туди, до стропил, по бокам, тут, а везде. Ну, везде, де тільки можна. Ось вона. Отак, бачите, ось ми поставили її, а ще там внизу не вирізали. Норус там уже там помітив, де і ми по факту виріжемо так, як нам треба. І будуть отакі, як там, тільки і більш ефективні. Чого я зроблю тут більш ефективні, бо тут буде поголов'я на менше квадратів, а більше поголов'я, щоб хорошо тягнуло. І отак воно виходить. Сама шахта виходить 40 на 40. Ну, 4 шальовини по 10 сантиметрів з кожної сторони. Висота 2 метри. І все. Отак все поутепляли. Вату.
пораскатывали, позакрепляли, и подложку с ламината тоже пораскатывали, по закрепляли. Сейчас подают листок. Там уже мы вентиляционную шахту обошли, видите, таким методом. Обрезаем листок, чтобы оставался на завертание. То есть мы обрезали и завернули, чтобы подтека не было. А с этой стороны, где там микронюансы были, там мы тоже сделали отвод воды своего рода гиндову. И таким методом ничего протекать никого не будет. Так само мы делали там. И так само там. Ніде нічого не тече. Ну і тут аж понятно, що обійшли, добавляли доску, щоб вже куди крепити. Ось сюди вони металом підходять і заворачують його сюди, обрізають і трошки лишнє і закріпляють сюди, щоб ніде нічого не текло. А сюди воно чітко підходить і гіндову кидають, і все. Ну, роботає вже. Така криша дуже довго. Ну, він уже третій год у нас. Так само ми робили. Не нарадуюсь. На ангарі то витяжок немає, там роль не грає. Ну, коротше, я думаю, отак вам буде понятно, як треба. Ну, це хто спрашує іменно по витяжкам, як витяжки самі закріплять треба. І от Саймон подає. Сам профліст. Профліст крутим 0,5. Зелений, матовий. Хлопці закручують. Отак все виходить. Я думаю, буде непогано. Зараз якраз підходять до следующей витяжки. Тут потім теж будуть виміряти. Вирізати. Ну, коротше, біля кожної витяжки треба помудохатися, не так швидко. Воно вимірять, вигнуть ровненько, там, ТСЕ. Коротше, це не швидко воно. Ну, тим не менше, показую все, як робимо. Як казали, що ми зсередини крутили ОСБ, що на нахльостах між самими листами, де соєднання ОСБ-шок, немає обрішотки. Як вони робили? Ми спочатку тут покрутили, пустили шальовку чисто так по стропилам внизу. Ну, тобто три шальовини на один листок ОСБ. На 1,25 м три штуки. А почали критикувати, що тут немає, от де соєднання ОСБ йде, ось. І що тут не було обрішотки між ними. І вони як посюди все покрутили знутрі, снаружи. Один ставив доски, а другий отсюда крутив. Бачите, на кожному шву дуже багато саморізів на поперечному соєднанні. Так само і тут. Везде все покручено. То там хтось писав, що неправильно не покрутилось. Бачите, везде на соєднянках все покручено. Просто вони із низу подали здорові листки, а зверху уже все покрутило, бо проще, зверху ставиш, а знизу крутиш. От ми вже одну шахту там почали вирізати, а потім виміряємо тут, а де, і теж повирізаємо. Тихо, тихо, не кричіть, не кричіть, все нормально, не лякайтесь. Все хорошо, все прекрасно, корм є. Корм є. Получається як? Догнали хлопці повністю кришу цю сторону до кінця. І ми вирішили, що щоб потім не бігати, не лазити по криші, ну, по металу не скакати, ми вирішили зробити на всі витяжки козирьочки. Козирьочки робили теж лайфхаковським методом. Рустам дав ідею і зробили направлення криші. Я хотів наоборот, так удобніше би вигнати було, але Рустам каже, давай так і зробили по його методу.
і вийшло доволі-таки непогано. Ось так все вийшло там. Зробили каркас, все набирали віддільно. Каркас набрали там уже по факту, по місту, а потім на землі поробили козирки, поскручували, повигинали і маленькі коньочки там наверх зробили, щоб поверху коньочок був. Коротше, і все зробили з кусків, забризків, профліста цього, що на кришу. І догнали повністю цю сторону. Потім полізли, зробили всі козирки. Потім закрили торцевою планкою край кровлі. Покрутили всі торцеві. І потім почали гнати другу сторону. От друга сторона. Хтось мені писав, за сараєм посади горіх. А оце що росте, не горіх? І все. І повністю прогнали тут. Гнали тут і зразу за по два листа робили і закручували повністю коньок. Тобто два листа коньок, два листа коньок, два листа коньок, два листа коньок, отак. І отак все вийшло. Тут коньок, де шахти, вирізався і загибався на шахту. Ну і так везде зроблено. Отак все вийшло. Давайте на цю сторону. Отак, тут теж все пройшло до кінця. Торцеві планки, коньочок, ну все як полагається. І все отак получилося. Тобто виходить, що криша повністю під ноль закінчена. Тому що ми так прикинули, ну що, ну закриють вони кришу повністю, накриють. Що далі? Лазить, робить оті всі ці. І поэтому трошки помудохались, но зато ось хлопці приїхали. Зараз покажу в нього двигатель, який десь я тут бачив. Як ви думаєте, який тут розход? 6,3 літра. Біла кожа, рожа, всі діла. Бачите, люди? І от тепер, після того, як вони закінчили всю кришу повністю, почали накидувати каркас на стіни. Поки тільки накидують, ну, не закріпляючи, пешки не закріпляють, нічого не бурять, а тільки общий контур, тобто двері, вікна, ну і так накидують, де будуть пешки, потім розставлять пешки, будуть пешками все розкріплять. І тут же ж як я думаю, щоб, допустимо, якщо в мене тут буде дверь, мені треба, щоб дверь відкривалась повністю. І тому навіси будуть кріпитися на цей брус. Ну так, і цим самим вже ж порог уже шире, і ще всередині теж буде брус. Тобто скоро буде широкий і нормально буде. Тобто отак, друзі, так що тут я заліз, позамазував силиконом, де там дерево контактує з металом, ну щоб всякі мікрощелки таке. У мене силикон був старий, тюбик, і я його туди і зрасходував. І отак все прекрасно вийшло. Тепер нам треба вирізати ці ж дві шахти. Отут одна і одна по центру. Ту вже вирізали. Потім зробити окантовку над кожною шахтою. І мені треба зараз, поки ще не зашивається стіна, треба поставити площадку для бака, де я хочу, і побурити в стінах на різьби поприкручувати. Різьби я вже купив.
різьби, гайки, все на свій поприкручу, порозкріпляю, а потім вже внутрі доварю. Це треба мені зробити, поки вони ще не почали зашивати. І також зробити закладні деталі. Ось тут, де кріпитиметься сама перегородка, одна і там друга. Теж поприкручувати наскось на різьби уголки. Тут метровий уголок і тут метровий уголок, де буде кріпитися перегородка. Оця і ось в цьому районі. І ось тут. Ну а корита, то вже мені не треба стіни бурити, прикручувати. Корита вже будемо до нижньої пліти, як в мене там зроблено на перших щільових. Ну а так. А так все потихеньку виходить. Бак рішив ставити в тому углу, в правому. Ну, щось мені там хочеться його поставити. Совєтують мені ставити його сюди. Ну, типа поближче, бо в мене ж скважина. Тут ось. Ну, тут в мене вікно, не хочу закривати вікно, і тут вікно приток воздуха, а там у мене буде вверху, якщо вже буде не вистачати, літом, як жарища, буде витяжка на витяг, а приток буде в вікно. Також писали, ти то робиш сарай теплий, утепляєш все, потолки утепляєш, стіни утепляєш, але в тебе будуть холодні двері і холодні вікна. Ось вікно стоїть, дивіться, вікна будуть відкриватися. Тобто вікна будуть ось так стояти і отак відкриватися, ось так. І вікна будуть, судя по всьому, що я бачу на моїх тих щільових полах, де вже є свині, вже другий год почався, то там вікно треба і зимою відкривати трошки вверх. І тут їх буде багато штук, не знаю скільки, тобто вікна треба буде кое-які відкривати. Щоб приток воздуха йшов і в шахту витягував. Може там через одне будемо відкривати, ну воно покаже по факту, вже зимою, допустимо. Зимою, як тут буде здоровеньке поголов'я, і тоді вже будемо дивитися, відкривати вікна. А двері нормальні, теплі будуть. Так що то так. Тепер що ми рішили по стінам. Я вже казав, що тут буде профліст. У нас он пачка профліста лежить. Два листа осталось зеленого матового. Я їх использую, мабуть, на двері. А ту пачка лежить коричневого 0,5 чи 0,45 на стіни. Стіни робимо брусом 50 на 50. Оцей брус, що ми купляли 50 на 50. І будемо вставляти між брусом пінопласт 50 мм. Тобто ось сюди буде утаплюватися, вирізатися і вставлятися пінопласт. Ну, спочатку задуємо всі двері, вікна піни, а потім ставить пінопласт. Потім на пінопласт, ну, я вже вам потім покажу, то вже в другій серії буде. А поки я вам показав, що накрили кришу, показав, як устроєні шахти, як ми їх ставили, до чого кріпили в стропільній системі. Тобто я вам все це показав, розказав. Ну а следующее вже тоді, следующее відео буде утеплення. Зараз поки накидують, а потім уже, бо мені треба теж зараз зробити ці всі закладні кріплення для бака, поки вони ще тут не почали дуже зашивати. Тому мені треба пінопласт, п'ятерку купити, саморези я заказав, різні там, які мені треба. А зараз поки купив, які їм там, щоб пешки крутити, небагато, щоб хватило. А там завтра вже прийде мені посилка з саморезами, там різні. І, коротше, буду крутити. Ото так. Так що отакий виходить у нас сарайчик. Чого ми робимо брусок, а не профіль, ну там CD-шку чи UD-шку і так далі. То, що так дешевше і так проще, і, ну, я вирішив з бруса зробити. Все одно дерево теж тепле і теж утепляє. Повставляємо пінопласт п'ятерку, буде отлично. Так само ж фронтон піде з каркасом, утеплим пінопластом, закрутим металом, а знутрі утеплим ватою і USB. Це, що касається фронтони.
А так хочемо все потихеньку-потихеньку робити. Я думаю, уже барашкина партія зайде в оцю першу загороду. Зробимо отйом барашки, подержимо в сараї для отйома пару неділь, а потім уже сюди переведемо першу клеточку. Ну, а потом будуть опороси і насобираємо ще на дві клеточки там штук. Я там знаю скільки, 50. Коротше, отак. Всім спасибо за внимання. Хвости вверх, все вверх. А я пішов робити.